Доброго ранку, друзі. Програма «Ранок на тисі» не тільки робить все, щоб зробити ваш ранок приємним, ми не тільки знайомимо вас щоразу з новими гостями, ми іще й організовуємо ваше дозвілля. Отож, якщо ви випадково не знаєте, як провести нинішній вечір, то у нас є два запрошення на концерт естрадно-духового оркестру. І ви отримаєте ці два запрошення, якщо зателефонуєте протягом розмови з нашими першими гостями і поставите нашим гостям запитання. А я знайомлю вас із тими, хто вже до нас завітав. Отже, Володимир Приходько, випускник Ужгородської гімназії імені Тараса Григоровича Шевченко, доктор економічних наук, професор завідувач кафедри міжнародних економічних відносин, та Катерина Бідзіля, учитель Ужгородської лінгвістичної гімназії, а також заслужений вчитель України. Доброго ранку. Доброго. Ми сьогодні вас запросили з такого гарного приводу. Справа в тому, що гімназія святкує своє 70-річчя, так як і швейна фабрика. Якщо ви помітили, співпали так от дві дати. І ми вас вітаємо з таким от святом, ви обоє до цього причетні, але, напевно, перше питання я поставлю з вашого дозволу, пане Володимир, пані Катерині. Ми просимо. Скільки років ви вже працюєте в цій школі? Тому що гімназії її можна назвати тільки 10 років. Так. Ну, я навчалася в цій школі, так що я взагалі, як почала, зайшла в цю школу, так і не виходжу. І скільки ви часу вже провели в місті? Дуже багато. Дуже багато, і я з цього щаслива. І я хотіла би почати з того, що сьогодні день подяки, я хотіла би подякувати і долі, і Богу, і сім'ї за те, що я вибрала цю професію вчителя, і що працюю в цій школі, вона така рідна. Стільки тепер соціальних мереж, ми дуже часто проводимо такі тести, так, і там один із тестів, який я недавно провела, що де ти себе найкраще почуваєш. І уявіть собі, що? Лінгвістична гімназія. Тести проводили серед учнів? На Фейсбуку. Ага, на Фейсбуку, але серед кого? Серед якої аудиторії? Ні, через сама собі. Вільний доступ. Вільний доступ, так. Ага, так, тобто ви для себе проходили якийсь такий тест. Так. Ви в них вірите? Ну, не всі, не всі. Але в цей вірю, цей був абсолютно правильний. Ну, це велике свято сьогодні, так що я... Дуже, я думаю, що я щаслива з того, що я маю можливість працювати з такими амбітними, хорошими учнями, які є в нашій гімназії. Мені сподобалось, що слово «амбітний» ви поставили в першу чергу, а вже потім «хороше». Ну, дійсно, насправді, вони дуже амбітні, дуже багато прагнуть, такі, є в них мотивація навчатися, і це мене радує. Я думаю, що... А от скажіть, будь ласка, ви пана Володимира навчали? Ні. Ви не навчали? Ні. Але пам'ятаєте його зі школи? Катерина Михайлівна дуже юна, щоб мене навчати. Однозначно. Але ви пам'ятаєте його зі школи чи вже потім? Ну ні, ну потім уже ми познайомилися, але так пам'ятаю. Пан Володимир, я знаю, що у вас, у вашій родині не одне покоління навчалося в цій гімназії. Так, і я хочу сказати, що Катерина Михайлівна дуже правильно почала тему. Оскільки сьогодні день подяки, я хочу подякувати першій школі, нині лінгвістичній гімназії, і першій школі, оскільки перша школа не один раз трансформувалася, і за 70 років декілька було трансформацій, але завжди вона мала, має і буде, я думаю, багато років, і десятиліть, і століть мати свій цей стержень, свій мейнстрім, як зараз кажуть молоді першошколаки, гімназисти. Я хочу подякувати за той дух, за ту любов до знань, за ту віру в християнську етику, в порядність, за ту радість товариськості, за ту пошану до батьків і до вчителів, якої навчила нашу сім'ю, багатьох із нас. Ми так рахували, дома біля 10 представників нашої сім'ї за різні покоління навчалися в першій школі. Це цінність в нашій сім'ї. І ще раз хотів би напередодні цього свята подякувати гімназії, школі за все, що вона зробила для багатьох поколінь ужгородців, закарпатців, українців і жителів інших країн, які спілкуються зараз з школою-сателіткою, вайбером і всіми іншими новітніми засобами. Але хоча б спілкуються. Але, до речі, ви згадали за християнську етику, це дуже цінно і дуже, я хотіла би сказати, що якраз вчора у нас відновилася традиція
посвята в гімназисти. І всі тільки перш... вчора? Тільки вчора відновилася. І це, ну, я хотіла би сказати, подякувати Любов Петрівні, нашому директору. Дуже багато для школи зробив Михайло Михайлович Мегеш, який він, в принципі, в 2000-ті, завдяки йому і зусиллю колективу школа стала гімназією, так? А Любов Петрівна, наш директор тепер, вона відновила цю традицію. Перша посвята гімназистів була у 1613 році, це 403 роки. І тепер ця традиція відновлена. І вчора в кафедральному соборі, якраз це щодо християнської етики, це наші першачки, перший клас гімназії, гімназисти, була посвята. Це настільки було зворушливо, настільки було гарно, що просто ну, переповнений був кафедральний собор і в такому місці, в такій резиденції, це було дуже гарно. Ця традиція стане щорічною, абсолютно, я так розумію. Так. У нас є телефонний дзвінок в студії. Давайте вислухаємо нашого глядача. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, раді вас чути. Ми слухаємо. Доброго ранку. Я випускниця першої школи і хотіла би привітати гостей вашої студії і всіх учителів, випускників першої школи, особливо тих, які мене учили, Ольгу Дмитрівну, Ірину Іванівну і багато, ну, ми мали зустріч 50 річчя як закінчені школи, я в 66-му закінчувала школу. І бажаю успіхів, здоров'я всім викладачам, учням і випускникам школи. І дай Боже процвітання цій школі. Це для мене рідна альма-матер. Дякую. Дуже гарно, дякуємо. Наша глядачка не встигла представитись, вірніше, я не попросила її представитись. Але ми хочемо вам сказати, оскільки ви першою дотелефонувалися, ми даруємо вам ці запрошення на концерт. Вони будуть вас чекати сьогодні на прохідній, на обласному телебаченні. Заходьте в будь-який зручний для вас час і забирайте їх. І гарно вам провести нинішній вечір. Отже, повертаючись до розмови про вашу рідну альма-матер. Ви сказали, пане Володимир, що протягом цих 70 років лінгвістична гімназія прожила декілька етапів трансформації. Чи можете ви, чи уповноважені ви, чи володієте ви такою інформацією, назвати, які саме роки, які саме періоди відбулися? Катерина Михайловна мене поправить, якщо як викладач, педагог, професор цієї гімназії. Ну, вона починалась, наскільки я пам'ятаю, в 1913 році як жіноча школа. Так. Потім в її приміщенні сидів перший губернатор Подкарпатської Русі Жаткович з адміністрацією краю. І такий флюїд був. Стіни школи дуже цікаві, і незалежно від того, як міняється соціально-економічний лад, там є свій дух, своє відчуття часу. Потім, вже коли утворювалася після Другої світової війни при Радянському Союзі школ, наскільки я пам'ятаю, був такий період, коли знаю, що були окремо хлопчачі школи, жіночі, і перша школа поміняла профіль гендерний. Вона була, наскільки я пам'ятаю, із історії хлопчачої школи. Це було недовго. Потім при потеплінні, при захрущовської доби, школи повернулись до нинішнього традиційного уявлення. І так вона вже існувала як перша школа. А потім знову реформа, я думаю, позитивна, де утворилася перша ступінь, перша школа, лінгвістична гімназія. Це коньок першої школи, це її основа. І Катерина Михайлівна – це блискучий представник того чудового корпусу лінгвістів, іноземних філологів, які роблять честь ім'я першої школи. Так що отакі були трансформації, але незалежно від цього, це є така істина. В кожному місті, в кожному регіоні, в кожній державі є своя перша школа. І при всій повазі до всіх 20 наших шкіл, вона є першою. Так сталося. Не за числом, а саме за престижністю. Вона в центрі, вона носій духу, поруч собор, поруч набережна, історичний центр, вона близька завжди. Різні діти вчилися, в тому числі і з саберб, з пригородів приїжджали. І ми перемішувалися, і це дуже чудово. І плюс до того всього я би доповнила те, що вона славиться не тільки будівлею, не тільки розташуванням, гарною алеєю, але педколективом.
У нас ну настільки колектив, ну я вважаю за велике щастя, що тобі хочеться йти в школу. Не тільки приходиш вчительську, спілкуєшся з вчителями, і це радість. Це ще мене радує те, що наші учні з радістю йдуть до школи. Буває таке, що от дуже багато у нас гарних призерів олімпіади. І ну і кажемо їм, що от ми дозволяємо тобі готуватись вдома, або ти можеш залишитися. Ні, вони такі настільки проникнуті цією, я думаю, ідеєю, і вони, наші учні, дуже люблять школу, а це найбільше щастя. В школі дуже багато проводиться тепер флешмобів. Наскільки був День вчителя, наскільки це було гарно, коли такий сюрприз, сюрприз був для нас всіх, що вчителі нічого не знали, але повинні були вийти, підійти до вікон, а всі школи, всі діти в вишиванках вийшли гарно і такі вітали нас. Ну, насправді це добре, що гімназисти приємно вас дивують. Так, так. Чи усвідомлюють вони, чи часто ви наголошуєте на тому, що в якому закладі вони навчаються, чи доносите до них цю інформацію, що абсолютно ви навчаєтесь не в рядовому якомусь закладі? Так, вони є статут гімназії, вони знають, що свої права і обов'язки. Діти стали дуже такі, ну, критичне мислення розвинуте. Це не так, як коли я вчилася, наприклад, що ну, ми мали відтворити той матеріал, або просто вивчити і розповісти. Вони дають свою оцінку, вони вміють аналізувати, вони знають, що в нас вивчаються мови поглиблено, і зв'язки з інститутом Гете дуже багато проводять вчителі німецької мови, так само, як і ми, тижні англійської мови, тижні німецької мови. Маємо зв'язки з Корвалісом, з нашим містом-побратимом, і з дуже багатьма, ну, і Словакією, і з Михайловцях, і у Польщі. Так що це все сприяє тому, що статусу школи. Пане Володимире, чи доводиться вам зараз бувати в школі час від часу? Останнім часом не дуже, але Катерина Михайловна казала про нинішніх гімназистів. Я хочу сказати, що випускник першої школи – це назавжди. І ким би ми не були вже в позашкільному житті, ми завжди, зустрічаючись один з одним, ми знаємо, що ми перша школа. І це вже дає бонуси, як зараз кажуть діти. І каже наш ринок, ми підтримуємо один одного, ми шануємо один одного, любимо, прислухаємося. Мені ще так довелося, що після того, як я закінчив школу, вступив в Національний університет, на п'ятому курсі проходити практику, і у нас була дуже сильна історична школа. Це Юрій Іванович Мудра, Юрій Михайлович Лавер, Юрій Юрійович Дудаш, Галина Михайлівна Іляш, Степан Порфирович Пономаренко. Це блискуча плеяда. У нас дуже багато плеяд. І всі вони навчалися в першій школі? Всі вони мої вчителі, і я працював з ними. У мене і такий період був дуже цікавий, дуже гарний. У нас чудова хімічна школа була, пов'язана з Катериною Михайлівною Маркуш. Я ніколи не знав, що, обожнюючи історію, наші географи Лідія Андріївна Просоленко і Марія Іванівна Біглярова, вони мене залучать до економічної географії, розвитку продуктивних сил, і все це закінчиться професором економіки. Теж чудова школа. Чудова школа спорту. Равас, Батулін, баскетбольна команда, міні-футбол. По школам, ну, англічанки наші – це школа свободи, вільнодумства і дисидентства. Бо це був інший лад, інша епоха. Але Катерина Михайловна Ердевді, Сільва Іванівна Копин, Марія Петрівна Гала схильна завжди нас муштрувати і ставити на місце. Вони задавали нам інше усвідомлення життя. Вони показували, що не так все просто. І саме ці, напевно, моменти, саме ці аспекти змусили вас віддати свою дитину навчатися в школу. І тому, напевно, зайвим буде питати про ваше ставлення до навчання, до родинної династії навчання у школі. Це так. Але ми спитали мешканців нашого міста про їхнє ставлення і до вашої уваги експрес-опитування, яке ми провели на вулицях Ужгорода. Дуже добре.
варто? Моя дочка закінчила школу, де я працювала. Внук вчиться в школі, де мама працює, і я працювала. Ну і вона піде туди же, школа номер 3. Якщо знати твоїх батьків, то вони більш ласку до тебе ставляться, скажімо так. Особисто вчилася в школі, які мама вчилась. Ну, але це просто так було, бо ми жили там недалеко. Байдуже де навчатися, ну, не знаю, мабуть, що ні, краще не там треба. Чесно кажучи, я, наприклад, в мене є дитина, я її дала зовсім інший навчальний заклад, в кращий. Цілі покоління ужгородців, як бачимо, обирають один і той самий навчальний заклад. Я б все-таки хотіла, щоб ви коротко і лаконічно сказали, що вирізняє ваш навчальний заклад, який ви сьогодні представляєте, яким ви пишаєтеся, який ви любите, з-поміж інших навчальних закладів нашого міста. Ну, я би сказала, перш за все, це мотивація, навчання успішне, любов до викладання, пристрасть до викладання свого предмету. Я думаю, що це всіх наших вчителів буде характеризувати. Ну, така є конкурентна спроможність, є конкуренція між іншими закладами. Я думаю те, що якась така мила харизма, мила така, ну не мила, а тепла обстановка між вчителями. Я думаю, що це дуже важливе значення має під колективом. Авторитет вчителів. Ну і навчання на такому високому рівні. Пан Володимир. Ну, що може вирізняти першу школу? Це перша школа. На те вона і перша школа. На те вона і перша школа. Катерина Михайловна дуже гарно сказала, якщо говорити про якесь таке об'єднання, це харизма. Харизма. Харизма теплоти, харизма вимогливості, харизма педагогічних шкіл. От це ми взагалі про школи говоримо напрямки під конкретних вчителів, методистів. Ми говоримо, як правило, про вищу школу. Але в першій школі наявність багатьох шкіл педагогічних напрямків, вона зразу відчувається. Я це відчував з перших класів, коли потрапив в руки Лідії Іванівни Шандиги і Христини Андріївни Плешинець. Це вже була перша школа. Уже було зрозуміло, що це маестро, це солісти. Я бажаю, щоб всі люди, які там працюють, і щоб всі колишні гімназисти, теперішні гімназисти завжди мали оці от душі теплі спогади про роки навчання і теплі такі от згадки про стосунки з вчителями, про сам процес навчання, і щоб справді діти з задоволенням йшли до вас, і батьки не сумнівалися, куди віддати свою школу, якщо в них постане таке. Це свідчить про той факт, що вони всі приходять. Ще раз вас зі святом. Дякую. Я нагадую, що ми говорили про 70-річчя святкування лінгвістичної гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка. І у нас в гостях були Катерина Бідзіля, учитель Ужгородської лінгвістичної гімназії, заслужений вчитель України, та Володимир Приходько, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри міжнародних економічних відносин, випускник Ужгородської лінгвістичної гімназії. Спасибі вам. І спасибі нашим глядачам, що дивитеся нас самого ранку.